В перші роки ми дійсно виключно на антикорупції були і сконцентровані. Бігус.Інфо ми співпрацювали вже декілька разів. Люди повинні готові відстоювати свою позицію. Це мої такі рожеві, напевно, що окуляри були розбиті. Як ми тільки відсвяткуємо перемогу, ми тоді все шухляд повиймаємо і ми згадаємо. І тоді вже буде багато запитань. Молодь не настільки хоче погоджуватися жити саме в умовах, коли десь є якась, навіть якась така побутова корупція. Що пробуджує громадську небайдужість в молодих людях і як впливають на суспільство результати цих процесів, це будемо обговорювати із Альоною Березою. Вітаю. Вітаю. Альоно, ви розслідувачка, ви регіональна представниця Інституту масової інформації, ви засновниця громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». Скажіть, що із переліченого, а можливо щось абсолютно інше, нині для вас є в пріоритеті? На сьогодні, напевно, що це рух в напрямку медійної діяльності. Дуже довго до цього йшли, розпочинали саме з розслідувань. Тобто це був такий маленький скорочений формат. Зараз через виклики війни, яка наразі йде в Україні, ми були змушені адаптувати всі формати і ми їх розширили. Нас підтримали донори і ми зараз маємо змогу створювати не лише розслідування. Ми зараз, на жаль, не створюємо в зв'язку з ситуацією, але інші напрямки ми запустили. І це для нас пріоритетно. Ми вже працюємо як невелика редакція, яка налічує зі мною 9 осіб, тому це не настільки маленька, але хотілося б і більше, але це така стабільна команда, яка зараз регулярно створює медійний контент. В місцевих колах про вашу громадську діяльність дізналися у 16-му році, тоді, власне, коли ви заснували жіночий антикорупційний рух. Скажіть, а от для вас перші прояви громадської активності, в чому вони полягали? Це були перші походи, напевно, ще в 9 класі, коли я на мітинги приходила. Потім, коли в нас був такий нелегкий період, коли був президент, якого більшість українців не обирали, я відійшла абсолютно від зацікавленості з політичними або якимись суспільними процесами. І лише вже на Революції Гідності в мене бажання щось змінювати в країні, воно повернулося. Саме тоді громадська активність, вона зародилася, вона, напевно, що була така більш симптомна, якась така нестабільна. Я багато чого не знала, як себе поводити, дуже була емоційна, але потім прийняла рішення, що потрібно вдосконалюватися. І я розуміла, що громадська діяльність, вона має бути професійною. І я почала крок за кроком з 15-го року по цьому напрямку йти. Багато тренінгів, навчань, практиків, спілкування, співпраця з національними організаціями, з міжнародними організаціями. Вони, в принципі, спрямували мене до того, що ми маємо створити свою громадську організацію, яка дійсно народилася в травні 16-го року, і з того часу я її очолюю. Це саме була антикорупція, і в перші роки ми дійсно виключно на антикорупції були і сконцентровані. А скажіть, наскільки легко, а чи можливо складно знаходити однодумців у цій справі розслідувань? Звичайно, дуже важко. Тобто команда саме в журналістському напрямку по розслідуваннях, вона не збільшилася. Так, в мене є колежанка, з якою ми, Марія Торщина, з якою ми пройшли вже вогонь і воду, вже не один проект за спинами, і власний жару, і так само співпраця з, наприклад, такою відомою організацією, редакцією, як Бігус.Інфо, ми співпрацювали вже декілька разів. Ми ці всі перепони, весь цей досвід здобуваємо разом. Ми співпрацюємо, і зараз в нашій редакції Марія так само зайняла дуже важливу позицію. Вона завжди є поруч, і напевно, що якби не вона, то можливо ми б і не змогли створити оцю редакцію і дати їй життя. Як вважаєте, чому так виходить, що ніби справа настільки затребувана, так, розслідування, антикорупційні розслідування, а людей-однодумців знайти важко? Це небезпечно. Як би там не було, я до листопада минулого року не змогла б навіть уявити, що може бути напад в нашому регіоні. Він вважався дуже спокійний, але я була змушена пережити такий досвід негативний в форматі нападу. Це дуже важкий для мене час. Мені дуже
дуже було важко повертатися саме в таке стабільне, спокійне життя, чогось не боятися. Ви одразу після того заявляли про те, що маєте підозри. На той момент ми тільки розслідування робили. Найбільш таке явне було, це, напевно, що останнє розслідування, яке було, тому що в п'ятницю вийшло розслідування, а з понеділка вже почалися такі цікаві стосовно речі. Чого? Статки депутатів Хмельницької міської ради. От після того розслідування саме от почалося оце, а в середу вже, ну, в п'ятницю вийшов матеріал, з понеділка вже були певні такі предпосили, на які я, ну, ще не особливо звернула увагу, а в середу вже був сам напад. На якому етапі розслідування цієї справи? Чи знайшли? Ви озвучували, що ви навіть підозрюєте людину, так, яка могла це... Ну, я зараз не можу, якби, говорити, тому що продовжується слідство. Продовжується, і, так? Так, було перекваліфіковано, це зараз журналістська стаття. Ну, воно було там через місяць перекваліфіковано, це журналістська стаття, але, ну, на жаль, дати якихось більше інформації не можу. Зрозуміла. Те, що стосується от ваших розслідувань, як вважаєте, стосовно яких отримали такий, ну, найбільший фідбек? Найбільший фідбек, ну, мені було дуже цікаво саме по будівництву писати, тому що тут був зв'язок з людьми, тобто люди, які бачили попередні розслідування, яким була потрібна допомога, вони, ну, найкращого способу, як звернутися до нашої організації, там, чи до мене особисто, не знаходили. Тобто інколи мені було дивно це чути, тому що в нас є контролюючі органи, в нас є органи місцевого самоврядування, але люди не могли, якби, знайти вихід. Тобто навіть мінімальну якусь консультацію вони саме отримували в нас, тому що, ну, на жаль, ми не можемо зупинити будівництво будь-яке, навіть якщо воно з порушеннями, але направити людину, якщо ми не бачимо аж такого чогось великого, значного, яке би могло лягти в розслідування, то ми, звичайно, просто консультуємо людей. Не буду говорити, що все настільки було успішно, були кейси, які ми не випускали. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що не завжди все лежить на поверхні, не завжди все приймається рішенням і заключенням якихось документів, не все підписується, є усні якісь домовленості. Ну і чого мені не вистачає, це хоробрості людей. Тобто є навіть люди звертаються, вони готові дати тобі інформацію, але ти не можеш їх просто, ту інформацію, використати, не якось не прикріпивши це доказами. І бувало таке, що ми перевіряли купу документів. От був випадок, що ми там по партах писали матеріал, ми ходили в департамент освіти міської ради, ми, ну, такі папки, напевно, десятками передивлялися, і ми знайшли один документ. І що ви уявляли, якби того документу не було, ми б не змогли свою теорію так підтвердити. От. Інколи так буває, що ми не знаходили підтвердження. Як посадовці реагують на те, що ви викрали якусь складову корупції, чи взагалі якусь таку схему? Ну, ми зразу, коли виходить матеріал, ми на наступний день отримуємо певні там по своїх каналах інформацію, і ми розуміємо, яка реакція на той чи інший матеріал, і розуміємо, що наша робота була зроблена на високому рівні. І, напевно, що от, якщо реакція була тільки у вигляді нападу, то, напевно, що ми професійно робимо свою роботу, оскільки ми не дали можливості якось по-іншому на це реагувати. Ну, я це сприймаю саме так. Наскільки змінилось ставлення у суспільстві до таких розслідувань, до їх потрібності, чи, можливо, непотрібності, як вам здається? У мене самої змінилося сприйняття. Раніше я думала, що, написавши розслідування, я можу вже все вирішити, але коли починається вже далі там реакція правоохоронних органів, контролюючих органів, ну, саме тоді відбувається якась реакція. І ми, на жаль, не можемо на неї впливати. От це мої такі рожеві, напевно, що окуляри були розбиті. А потім так само ти змушений це пояснювати людям, що ти, навіть якщо ти допоможеш їм, зробиш розслідування, то це не означає, що ти вирішиш цю проблему. Люди повинні готові відстоювати свою позицію, і тоді і наші матеріали, вони будуть просто їм допомагати, вони будуть більшу надавати інформаційну хвилю. Якщо люди не готові самі, якби, далі з цим боротися, то, ну, ніяк матеріал, ніяке розслідування воно не допоможе.
От із вашого досвіду і те, що стосується от саме молоді, як вам здається, чи стали молоді люди за от цей, ну, скажімо, за 8 років менш терпимими до корупції або її проявів? Мені здається, що зараз тільки ми почали дійсно змінюватися. Ми почали більше бути нетерпимими до цього. Хоча зараз в нас інша ситуація, ми змушені багато про що мовчати. В силу тої ситуації, але мені здається, що як ми тільки відсвяткуємо перемогу, ми тоді все шухляд повиймаємо і ми згадаємо, і тоді вже буде багато запитань, і тоді будуть, ну, набагато більша кількість людей буде ставити ці запитання, тому що ми проходимо зараз нелегкий час, і мені здається, що ми вже саме після цього вже будемо змушені якось по-іншому дивитися на свою країну і не толерувати от ті процеси, які були до цього. До того я не бачила якогось такого аж усвідомлення, хоча я бачу, що покоління з поколінням воно все-таки змінюється. І сприйняття потрішки йде набагато таке негативніше. І молодь не настільки хоче погоджуватися жити саме в умовах, коли десь є якась, навіть якась така побутова корупція. Тобто молодь, вона більше спрямована, щоб цього не було. Взимку ви починали проєкт моніторингу комунальних підприємств обласної ради, так? Я результатів не бачила, ви, напевно, призупинили якраз так, через війну. Ми були змушені призупинити, тому що ми розуміли, що всі органи влади, вони працюють трішки по-іншому. Ми розуміли, що це не на часі, але зараз ми відновили цей проєкт і ми плануємо восени запропонувати його результати. І, в принципі, ми вже бачимо ту всю проблематику. Ви балотувалися до Хмельницької міської ради в 2015 році, тоді не пройшли. Після перемоги, коли будуть найближчі вибори, чи є у ваших планах знову спробувати? Напевно, що немає. Мені зараз важливіша та робота, яку я роблю. В 15-му році я тоді була, напевно, що ще дуже така мрійлива, і я думала, що похід мене і такої, як мене, може щось змінити. На жаль, в нас політика дуже близько йде з словом «гроші». Чесно говорячи, не вірю, що після війни настільки докорінно щось може в політиці змінитися. Мені би хотілося, щоб в нас дійсно якась була політична історія і в нас було підхід до професіоналізації, напевно, що. Усі ми віримо, що після перемоги усе ж таки ці зміни настануть. Наразі бажаємо успіху у тій справі, якою ви займаєтесь, і дякую за розмову. Щиро дякую, дуже приємно було поспілкуватися. Навзаєм, дякую.